фактично обізнаність кожного. Важливе питання завжди. Як же зробити так, щоб ви були захищені повністю, особливо, якщо у вас немає коштів? Саме про це будемо говорити з гостем, який прийшов до нашої студії. Це Нестір Сугак, активіст, громадський діяч. І от Нестір вже багато років займається саме такою роботою, допомагає людям бути юридично обізнаними. Так? В правовій сфері ви працюєте переважно, так? І, можливо, трошки допомагаєте ще і соціалізуєте дітей. Я дуже рада вас бачити. Ось така молодь – це, як то кажуть, приклад для нас, для всіх. Тому, Нестір, чому обрали саме таку громадянську позицію ви для себе? Добрий день, Юлія. Це ще почалося з самого дитинства. Я займався акторським мистецтвом у клубі і приймав участь у масових таких заходах. Це були як і виступи благодійні, так і просто якісь громадські фестивалі або, ну, наприклад, цього. Ви трохи помиляєтесь, я не зовсім працюю у сфері права, тобто я ще студент, я навчаюся, у мене немає юридичної освіти. Проте я вважаю себе правозахисником та допомагаю громадській організації наблизитись. Ну, громадська організація, яка займається правовими питаннями, так? Ну, тобто можна сказати, що все одно ж ви допомагаєте, так? Звичайно, це організаційні моменти, права. Або, наприклад, редакція нашого офіційного сайту, або ще щось, ну, так, таким чином допомагає. Так, ну і якщо людина, наприклад, не знає, як діяти в тій чи іншій ситуації, а хочеться їй себе захистити, то, мабуть, ваша організація може направити. Чи тут ваше коло обмежується вже? Наша організація може не тільки направити, але й надати детальну інструкцію дій. Тобто, навіщо направляти до якогось органу держави, якщо ми можемо самі проконсультувати, у нас дуже багато досвідчених юристів, професіоналів своєї справи у будь-яких галузях юриспруденції. Тобто, я як громадський активіст можу направити до когось з наших учасників. Також ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями, в тому числі ми підписуємо меморандуми з органами влади, органами місцевого самоврядування, ну, наприклад, як бюро правової допомоги. Тобто скласти якусь заяву чи та ж сама консультація для пенсіонерів або для пільговиків. Можна звертатись до вас і це безкоштовно все отримати, так? Так, ми надаємо юридичну консультацію безоплатну для будь-яких людей. Тобто, можливо, ви навіть не є громадянином України, але ви також можете прийти до нас в офіс або записатись на консультацію, та вас проконсультує наш юрист. А як ви думаєте, от людина сама може розібратися в тих купі тих юридичних документів, які пропонуються на розгляд, так, які можна знаходити? Їх є насправді багато. Багато. Але чи усі можуть розібратися? І як ви можете допомогти в тому питанні? Це одиничні випадки. Тобто сама людина не може так відкрити навіть інтернет-ресурс та знайти потрібну їй інформацію. Тому що закон та законодавство наше має дуже багато галузей, дуже багато напрямків, і самому розібратись неможливо. Для цього ми існуємо. Ну, а ви для себе, ви вже з'ясували, от ви вже скоро будете юристом, так? Чи ні? Правник? Як буде називатись ваша спеціалізація? Наразі я навчаюся на інженерію програмного забезпечення, тобто я буду розробляти деякі додатки, можливо, якесь програмне забезпечення. І таким чином я планую піти у кібербезпеку та надалі співпрацювати з юриспруденцією. З юриспруденцією, так? Ну, тобто, все одно юридичні питання будуть одно, з так, вами мені подобається цей напрямок, якийсь час, так? З приводу юридичної грамотності, от що потрібно людям зараз для себе з'ясувати і в яких, можливо, питаннях трошки набути досвіду чи обізнаності, аби все ж розбиратися? Перш за все, треба зрозуміти, що самостійно це дуже складно, і будь-яка допомога буде цінною. Якщо існує така можливість, то треба звернутися за консультацією. Або просто на свій інтерес запитати, там, можна знайомих, можна, як мене, активіста, я можу порадити когось з юристів. Розібратись самому – це, звичайно, потрібно намагатися, потрібно слідкувати за новинами, та я вважаю, це обов'язок кожного
громадянина України, знати свої права та обов'язки. Так, ну це звичайно. Але ж, як то кажуть, виникає безліч питань, з якими до вас люди звертаються. От, з якими найчастіше? За життя нашої організації ми надали близько 4-5 тисяч консультацій, тому з будь-якими питаннями. Угу. Ну, все одно є ж, можливо, ви знаєте, що ось за це ми візьмемось, а за інше питання то доведеться відмовити. Чи бували випадки, коли вам доводилось відмовляти? Ми беремось за все. Відмовляти доводиться лише в тих випадках, якщо наша діяльність обмежена законом, тобто це або військова політика, або навіть просто політика. Тобто за законом України про громадську організацію ми не можемо діяти в цих напрямках. Та доводиться досить, ну я б не можу сказати, що часто, проте доводиться відмовляти громадянам, які можуть вести себе неадекватно. Угу. І бували такі, так? Але звертаються все одно по допомогу безкоштовну, але ведуть себе не дуже добре. Зазвичай людині не подобається той результат, який вона отримає, їй не подобається те, що ми кажемо, ну а ми ж не можемо сказати, що їй хочеться. Тобто ми консультуємо лише трактуємо. Так, в рамках закону. Ну, 4-5 тисяч – це дуже багато взагалі справ, але ж безкоштовно, який з того вам сенс? Ну, що для себе ви отримуєте? Ну, консультації – це не єдине, чим ми займаємося. Тобто, я знаю, особисто ознайомлений з справою, яку ми довели до Європейського суду з прав людини. Окрім цього, ми представляємо інтереси наших підзахисних, можна так сказати, у суді. Це близько тисячі справ. Ми, незалежно від звернень громадян, можемо також боротися з незаконністю, тобто це від закриття незаконно відкритих заправок, до, навіть був випадок, злив кислоти під Дніпропетровськом. А як ви знаходите ті справи? Чи до вас люди звертаються, чи ви самі шукаєте? Зазвичай до нас звертаються люди, проте, як я вже казав, ми співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, тобто це міськрада. Та деякі, у нас є навіть дійсні наразі підписані меморандуми з деякими комунальними закладами чи навіть органами місцевого самоврядування. Ну, наприклад, людина може звернутися до міськради, що їй, ну, наприклад, сусід якось порушив її права. Міськрада вже може, як за професійною консультацією, звернутися до нас. Чи людина напряму може звернутися до нас і аргументувати нашими відповідями надалі. А з поліцією, наприклад, ви співпрацюєте? Бо можуть бути ситуації, якщо от зразу, от як ви сказали, так, це злив кислоти, наприклад, чи там сусід заважає, то тут поліція теж повинна брати участь. Звичайно, ми ж не наказовий орган та навіть не попереджувальний. Тобто ми повинні, як громадська організація, звертати увагу правоохоронних органів та органів влади на ту чи іншу проблему, якщо ми не можемо її вирішити самі. Чи ми можемо просто виступити як орган примирення двох сторін між звичайними громадянами, там, юридичними особами або навіть якимись політиками. Були такі випадки. Угу. Навіть органами примирення. Тобто ви вислуховуєте один бік, так, одну сторону, вислуховуєте іншу, так, і приймаєте для себе вже якусь позицію. Зазвичай ми дуже полюбляємо шукати компроміси. Тобто, щоб задоволені була і та сторона. Я вважаю, це дуже вигідно в плані того, що якщо знайден компроміс, все одно у виграші громадян. Угу. Нестор, а от дуже цікаво з приводу кислоти ось цієї теми. Розкажіть, будь ласка, як це все відбувалося, куди вам довелося звертатися, чи які були перепони, що ви зробили, можливо, особливого того, що ніхто не робив до вас? З цією справою я знайомий лише по розповіді моїх колег, тому що у нас велика організація, 65 учасників, і з кожним із них я не можу якось співпрацювати. Тому я не зможу конкретно з цього випадку відповісти на це питання. Проте можу навести приклади звичайних якихось подій, які ми провокували впродовж нашого життя. Будь ласка, дуже цікаво про цю діяльність. Щось послухати. Із простого люди дуже
часто скаржилися на погану дорогу в частному секторі. На цій вулиці якраз живе голова нашої організації. Він не став ні до кого стучати. Він просто взяв, вийшов засипати ям. До нього приєднались інші жителі цієї вулиці та зробили дорогу самостійно. Тобто це як і не просто на бумагах, на паперах, документації, там, чи, наприклад, просто якісь скарги до міськради. Ні. Це в першу чергу особиста участь у житті громадян. Ну, хочете ви дорогу, візьміть, зробіть, так? А ну, це якщо є можливості, а якщо немає? Це було дуже, це було найшвидший варіант вирішення цієї проблеми. Якщо немає, то дійсно ми вже від свого імені, не від імені громадян, а вже від свого імені добиваємось того чи іншого результату. Угу. А от, Нестор, а вам вдавалося вирішувати самостійно якісь питання? Ну, можливо, до вас теж будуть звертатися скоро вже люди, так? Ви отримаєте вищу освіту, і плюс ще, можливо, будете вже мати більше повноважень для того, щоб вирішувати якісь юридичні питання, так? Як тоді будете діяти? По-перше, треба, на мою думку, треба дуже прискіпливо ознайомитися зі справою, розглянути її з обох боків, бо, як відомо, є дві сторони медалі. Буває так, що людина розповідає свою проблему, проте не... Свою правду, так? Як то кажуть? Так, свою правду. А потім на суді може, або так, коли пишеш заяву, скаргу чи прохання до органів влади, тоді випливають деякі дуже неприємні деталі. А для юриста, ви ж розумієте, гірше поганої новини, тільки несподіванка. Угу. Так, ну ви вже це з'ясували для себе, бачите? Несподіванок не треба, щоб було. Тому треба докопатися спочатку до документів, так, всі вивчити, подивитися, що ж там з цією справою не так, і вже потім давати відповідь. Скільки треба часу для розгляду документів? На це дуже складно відповісти. Тому що дуже різні справи. Якщо це якісь житлові питання, це займає, ну, професійного юриста близько день. Угу. Просто день сісти і розбиратися в цій справі. Проте я не кажу про судовий процес. Судовий процес, якщо до нього дійде, він може дуже затягнутися. Угу. Тобто кожен юрист працює індивідуально, і у когось є слабкі сторони, у когось сильні. Саме тому ми от об'єднуємося, щоб допомагати один одному, обмінюватись досвідом та повчати громадян. Повчати. Ну от з приводу юридичної грамотності, це взагалі питання номер один, мабуть, в Україні так особливо. Чи можна порівняти юридичну грамотність українців, наприклад, з іншими країнами? Так? І як для порівняння, як там, як тут? Звичайно, можна. Навіщо далеко ходити? У нас є сусіди. Хоча я мушу сказати, що майже у всіх країнах пострадянського Союзу є така проблема з правовою, ну, з правознавством. А чому? Чому так? Як ви думаєте? Дуже змінились принципи з радянських часів. Тобто з моменту незалежності України, у нас дуже сильно змінились як і принципи, так і деякі сторони законодавства. Тобто у нас з'явилися чіткі три законодавчі гілки, тобто це судова, законодавча і виконавча. Якщо в Радянському Союзі, по-перше, це було суспільство найважливіше, то у нас це права, свободи людини, перш ніж за все. Тобто лібералізм має дуже велику вагу на наш час. А ну, а як ви думаєте, кожному, що би ви порадили, наприклад, в якихось питаннях своїх власних, як, можливо, юридично себе трошки навчити, можливо, десь треба цю грамотність підвищувати, яким саме чином? Це вже буде останнім питанням для вас. Потрібно проводити заходи. Перш ніж за все, це семінари. От, наприклад, ми проводили семінар у грудні місяці минулого року на питання довічного права користування тієї чи іншої власності. Ну, зокрема, це нерухоме майно.
Цей семінар був посвячений людям поважного віку. Тобто ми провели як такий маленький фестиваль. У нас був свій спікер, це голова моєї організації. Ми заручились допомогою іншої громадської організації, також нам допоміг комунальний заклад. Та перш ніж за все, ми надаємо на таких семінарах консультацію прямо на місці. Угу. Тобто можна звертатися з будь-якими питаннями. А взагалі, до вашої організації, до вас особисто, з якими питаннями можна звертатись і яку ви гарантуєте допомогу? Якщо це як суподониця лише громадян України, то ми можемо надати тільки юридичну консультацію. Проте, якщо це якийсь пільговик, чи людина поважного віку, чи це малозабезпечена людина, вона може звернутися до бюро правової допомоги, з яким ми співпрацюємо, і там вже нададуть якусь матеріальну допомогу. Ну, тобто, угу. Чи допоможуть скласти заяву, чи що, це теж безкоштовно. Так, ну що ж, Дмитро, зрозуміло. Взагалі, дуже добре, що є люди, яким не байдуже, які хочуть, щоб наше українське суспільство розвивалося, і юридично також, і щоб ми розуміли, в якій країні ми живемо, як себе захистити, як захистити права свої і своїх родичів. Так, це дуже важливо для кожного з нас. Ну і добре, що ви допомагаєте ось таким чином людям поважного віку, похилого, так, ну і взагалі людям, в яких немає можливості хоча б отримати консультацію. Тож, дякуємо, ну і будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.